Прапор. Наталка Поклад. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо. Синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він – святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.